У 2009 році першим президентом Європейської ради був призначений бельгієць. Герман Ван Ромпей став головним представником Європейського Союзу на світовій арені. У 2019-му ця роль знову дісталася бельгійцю. Шарль Мішель був запрошений колегами очолити президентське крісло Європи. Бельгійці досить часто відігравали керівну роль у європейській політиці. Країна стала одним із засновників європейського співтовариства та протягом багатьох років відігравала дуже активну роль у його інтеграційному процесі. Це невелика, але надзвичайно важлива із погляду логістичного хабу та політичного центру країна у серці Європи. Із населенням близько 11,5 мільйонів людей та площею 30 тисяч квадратних метрів, як Житомирська область. Вона розташована на перетині Франції, Німеччини, Нідерландів та Люксембургу, що не випадково робить її перехрестям Європи. Її показник ВВП на душу населення, за даними МВФ, це 57,7 тисяч доларів, що більше, ніж у Франції, Німеччини та Британії. Попри відносно скромні територіальні розміри, Бельгія демонструє результати, якими можуть пишатися значно більші держави. Її економіка – одна із найвідкритіших у світі. Це забезпечується кількома факторами: вигідним географічним розташуванням у центрі Європи, розвиненою транспортною інфраструктурою, Антверпенський порт є другим за величиною у Євросоюзі, та високим рівнем інтеграції у міжнародні ринки. У рейтингу економічної свободи 2025 року від Heritage Foundation Бельгія посідає 34-те місце зі 181 країни, що ставить її у верхній третині світового списку. Це означає, що в Україні відносно сприятливі умови для ведення бізнесу, захисту приватної власності та розвитку конкуренції. Сьогодні Брюссель можна назвати справжньою дипломатичною столицею Європи. Працює 182 посольства, тут розташовані штаб-квартири керівних органів ЄС, Європейська Рада, Єврокомісія, Рада ЄС, центральні офіси НАТО, Всесвітньої митної організації та інших міжнародних об'єднань. Тому кожна країна має у Брюсселі одразу кілька представництв. Як мінімум посольство у Бельгії, місію при ЄС та місію при НАТО. Дипломати з усього світу зосереджені в одному місті. Загалом близько 120 міжнародних організацій, понад 300 іноземних місій, 60 тисяч посадовців, співробітників та їхніх сімей. І це робить Брюссель не просто унікальним майданчиком Європи, а глобальною столицею, де вирішується доля світу. У цьому відео ми розберемо, як невелика країна змогла стати осередком європейської інтеграції, які унікальні риси зробили Бельгію місцем компромісу, і як їй вдалося випередити великі держави. Територія сучасної Бельгії, Фландрія та Брабант, стала важливим економічним і торговим центром Західної Європи. Основною рушійною силою було розвинене текстильне виробництво на основі англійської вовни, що забезпечило швидку урбанізацію таких міст, як Брюгге, Гент та Іпр. Міста отримували хартії самоврядування, а гільдії, контролюючи якість продукції та ціни, сприяли створенню розвиненої ринкової економіки та контрактного права. У 16 столітті Антверпен перетворився на головний фінансовий і торговий центр Європи. У місті діяли одна із перших товарних бірж – Антверпенська біржа, а також філії італійських та німецьких банків. Антверпенська біржа заснована у 1531 році і вважається однією з перших, що збудовані спеціально для торгівлі. Архітектура будівлі, на якій красувався напис «Купцям усіх націй і мов», де проводилися комерційні операції, торгівля товарами, векселями, стане моделлю для багатьох майбутніх бірж, як от Королівська біржа у Лондоні, а також і для Амстердамської фондової біржі. Її також звуть матір'ю усіх фондових бірж. Завдяки тому, що купці могли здійснювати платежі та перекази на великій відстані без необхідності перевозити фізичні гроші, це стало свого роду революцією для того часу. Також біржа дозволяла брати позики у заможних купців та банкірів для фінансування воєн та потреб, чим активно користувалися монархи різних країн, зокрема іспанські Габсбурги. Це створило підґрунтя для подальшої індустріалізації Нідерландів, частиною яких тоді була Бельгія.
Період 80-річної війни 1868-1648 перетворив південні Нідерланди на ключове поле боїв, що призвело до значних руйнувань, еміграції ремісників і торговців. Унаслідок цього Амстердам замінив Антверпен як головний торговельний центр Європи. Вестфальський мир 1648 року не лише закріпив межі іспанських Нідерландів попри втрату території, як от Брабант, але й узаконив закриття річки Шельда. Це був стратегічний крок Голландії, спрямований на усунення головного конкурента – порту Антверпен, перетворивши його на звичайну внутрішню гавань і перенаправивши торгові потоки до Нідерландів. Іспанські Нідерланди формально підкорялися Іспанії, але фактично мали багато самостійності в управлінні. Губернатор, зазвичай з іспанської королівської родини, представляв короля у Брюсселі. Місцеві лідери займали ключові посади у 3 радах: державна, що відповідала за зовнішню політику та військову справу, таємна, що відповідала за внутрішнє управління та юстицію, та фінансова, яка займалась економікою. Проте ради підтримували централізацію влади і наполягали на авторитеті іспанського короля замість захисту інтересів іспанських Нідерландів та прав і свобод громадян. Вищою судовою інстанцією була Велика Рада у Мехелені, хоча їй протистояла таємна рада. Місцеві суди відігравали також адміністративну роль. Протистояння між Великою Радою у Мехелені та Таємною Радою полягало у змаганні за контроль над юстицією та політичними рішеннями. Велика Рада займалася правовими питаннями, відстоюючи місцеві права та автономію, у той час як Таємна Рада, яка діяла від імені іспанського короля, мала більше політичного впливу, контролюючи важливі військові та адміністративні рішення. Це спричиняло постійні конфлікти і ускладнювало ефективне управління, особливо на фоні постійних війн, військових витрат і необхідності утримання фортець. Після Вестфальського миру 1648 року економічний ландшафт південних Нідерландів, сучасна Бельгія, що перебували під владою Іспанії, зазнав значних змін. Регіон уже був ослаблений 30-літньою війною та повстаннями, зокрема 1567 року, які зруйнували промисловість і спричинили імміграцію ремісників та купців. Унаслідок цього Антверпен втратив статус головного торгового центру Європи, поступившись Амстердаму. Попри занепад, деякі міста намагалися адаптуватися. Антверпен розвивав виробництво шовку, діамантів, льону, меблів і мережева. Гент спеціалізувався на люксових тканинах, Брюгге – на повсякденних. Водночас англійська конкуренція у галузі шерсті підривала текстильну промисловість. Війни із повсталими провінціями та борги імперії виснажували економіку. Для поповнення бюджету влада запровадила нові мита і почала продавати державні посади. Хоч це виглядало як корупція, на практиці воно створило прошарок освічених чиновників, зацікавлених у стабільних фінансах, бо вони вкладали власні кошти у свої посади. Закриття річки Шельди північними Нідерландами, закріплене у Вестфальському мирі, стало ударом по торгівлі. Голландці домоглися контролю над гирлом, щоб усунути конкуренцію Антверпена. Колишня торгова столиця перетворилася на внутрішній порт, а ремісники масово емігрували. Виробництво перемістилося до сільської місцевості, де витрати були нижчими, але дефіцит капіталу і ринків залишався. Іспанські Габсбурги, розглядаючи регіон як джерело фінансів, обкладали його високими податками, що стримувало відновлення. Попри це, поступове економічне пожвавлення відбулося. У мистецтві завдяки Рубенсу, Ван Дейку і Йордасу спостерігалося культурне піднесення. Сільське господарство переорієнтувалося на технічні культури – льон, коноплі, ріпак, що забезпечувало сировину для ремесел. Текстильна галузь зосередилася на виробництві елітних товарів – мережева, гобеленів та ляних тканин. Торгівля, хоч і обмежена, відновлювалась внаслідок сухопутних шляхів і каналів, що стимулювало розвиток інфраструктури. Поділ країни після повстання 16 століття зробив південні провінції економічно залежними від Іспанії.
Відновлення йшло повільно, а конкуренція із Францією та Англією загострювалася. Англія заборонила експорт вовни, розвиваючи власну промисловість, а Франція, дотримуючись меркантилізму, захищала внутрішній ринок високими митами. Це обмежувало експорт товарів із південних Нідерландів і змушувало їхніх виробників шукати нові, але вузькі ринки збуту. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Коли бельгійські землі потрапили під владу Франції у 1795 році після поразки Австрії у війні, усе змінилося. Відтоді і аж до 1814 року території перебували у складі Французької республіки, а згодом імперії. На відміну від іспанських чи австрійських часів, про місцеву автономію вже не йшлося. Керували із Парижа. Старі аристократичні привілеї скасували, а церкву переслідували. Коли ввели обов'язковий військовий призов, селяни підняли повстання у 1798-99 роках, але його швидко і жорстоко придушили. За часів Наполеона ситуація трохи стабілізувалася, підписали конкордат із Папою Римським, що врегулювало становище духовенства. Разом із цим французи додали й нові правила. Цивільний кодекс, десяткову сучасну метричну систему, а також знову відкрили річку Шельду для судноплавства, що дало змогу відродити порт Антверпена. Але найбільші зміни відбулися в економіці. Саме французьке панування стало початком промислової революції у Бельгії. По-перше, завдяки підтримці Наполеона та перспективі торгівлі на великому французькому ринку почалася механізація виробництва. Найшвидше це відчули текстильні центри. Гент із його бавовняними фабриками і Верв'єр із вовняною промисловістю стали локомотивами індустріалізації. Водночас у провінціях Ено, перетвореній французами на департамент Жемап та Л'єжі, процвітали вугільна і металургійна галузі. Вугілля добували ще з початку 18 століття, використовуючи парові помпи Нью-Комена, а тепер воно ще активніше йшло на експорт до Франції. Включення бельгійських провінцій до складу Франції відкрило ширший ринок збуту і прискорило модернізацію, якій Бельгія швидко вийшла у лідери на континенті. Після Віденського конгресу 1814-15 років, зібрання європейських держав після поразки Наполеона, де перекроювали карту континенту, бельгійські провінції об'єднали з Голландією в нову державу – Об'єднане Королівство Нідерландів. Мета великих держав була проста – створити сильний буфер проти майбутньої французької експансії. Але для бельгійців це об'єднання стало джерелом напруги. Франкомовні католики на півдні відчували себе чужими у власній країні. Релігія, мова і культура постійно вступали у конфлікт із політикою протестантської голландської династії короля Нідерландів Віллема І. Він намагався централізувати владу та посилював контроль над бельгійськими провінціями. До цього додалася економіка. Бельгія уже була однією з індустріалізованих частин Європи, і підприємці прагнули більшої свободи для власного розвитку. Залежність від Голландії гальмувала ці амбіції. У серпні 1830 року вибухнуло повстання, яке швидко охопило міста. Результатом стало проголошення незалежності, а у 1831 році країна офіційно перетворилася на конституційну монархію. Втім, свобода мала свою ціну. Вийшовши із-під влади Нідерландів, Бельгія одразу втратила доступ до голландського ринку. Це спричинило економічну кризу, але держава відповіла проактивно. Почалися масштабні інвестиції в інфраструктуру та промисловість. Велику роль відіграли банки і нова залізнична мережа. Саме вона зв'язала між собою промислові регіони.
Особливо швидко розвивалася Валонія завдяки вугіллю та металургії, натомість Фландрія залишалася аграрною і менш розвиненою. У 1840-х роках вона пережила глибоку кризу та голод, що підкреслив економічний контраст між регіонами. Попри ці труднощі, Бельгія стала першою індустріальною державою континентальної Європи. Після Першої світової війни відновлення сильно зруйнованої промисловості вимагало великих зусиль, а країна переживала економічну кризу через високий рівень боргу, який становив майже 42 мільярди франків, фактично виріс на 63% за 6 років, та інфляцію, яка доходила до шалених 48% у 1927 році. Уряд здійснив низку заходів для відновлення, зокрема, інвестував у реконструкцію інфраструктури та модернізацію промислових підприємств. Проте під час Великої депресії 1929 року Бельгія пережила глибокий економічний спад, зростання безробіття та соціальну напругу. Уряд зреагував на кризу через девальвацію національної валюти на 28%, заходи жорсткої економії та підтримку важливих галузей, таких як металургія і текстиль. Уряд підвищив ставки прибуткового та непрямих податків, тарифів, а також скоротив пенсії та допомоги із безробіття. Довгострокові наслідки цих дій полягали в тому, що країна на деякий час втратила економічну стабільність, але також почала значно зміцнювати свою промислову базу і поступово інтегрувалася у міжнародні економічні структури, зокрема через співпрацю із сусідніми країнами та міжнародними банками. Зокрема, створили Осло-групу, у складі якої ще були Данія, Норвегія, Швеція, Люксембург та Нідерланди. Її суть зводилася до створення вільної торговельної зони між учасниками, що було відповіддю на протекціонізм, який був популярним у ті часи. На відміну від Першої, Друга світова війна завдала Бельгії відносно незначних руйнувань. Втрати склали лише 8% національного багатства. Відновлення економіки Бельгії розпочалося із монетарної реформи, відомої як «План Гофіна», названа на честь міністра фінансів Каміля Гофіна. Ця реформа мала на меті приборкати інфляцію, що виникла через надмірну кількість грошей в обігу. Суть реформи зводилася до того, що уряд заморозив банківські рахунки та обміняв старі банкноти на нові у співвідношенні 1 до 10. Це суттєво зменшило кількість грошей в обігу, підвищило вартість бельгійського франка та стримало гіперінфляцію. Після монетарної реформи уряд почав укладати міжнародні торгівельні угоди та інтегруватися в економічні структури. Наприклад, Бельгія стала однією із співзасновниць Організації Європейського економічного співробітництва, більш відомої як Організація економічного співробітництва та розвитку. У 1944 році уряд, профспілки та роботодавці уклали соціальний пакт, який став основою для розвитку соціальної підтримки. Це включало впровадження пенсійного забезпечення, допомоги із безробіття, медичного страхування та допомоги сім'ям, що дозволило зменшити соціальну напругу, запобігаючи страйкам населення. Після бурхливого економічного зростання кінця 1940-х, коли ВВП зріс на 24% за період із 1946 по 1950, темпи розвитку сповільнилися до 11,5% за період 1951-55 років. Основною проблемою стала залежність Валонії від застарілої важкої промисловості. Вугільні родовища почали виснажуватися. Видобуток ставав дедалі дорожчим. Проте замість інвестицій у модернізацію обладнання підприємства продовжували працювати за старими технологіями, що вилилося у неконкурентну спроможність у порівнянні із Німеччиною чи Японією. Проблемою також стало те, що в основному інвестиції вкладалися у Фландрію. Фламандський уряд заохочував вкладатися у сучасні галузі, як от хімпром та автопром. Натомість старі шахти та металургійні заводи виглядали непривабливими для інвесторів. Після приєднання Бельгії до Європейської економічної спільноти у 1958 році уряд активно стимулював економічний розвиток регіонів, розширюючи ринки збуту бельгійської продукції. У Фландрії це поєднувалося із ухваленням закону про розширення 1959 року, який передбачав прямі субсидії та податкові канікули для нових компаній.
Завдяки таким заходам американські та японські корпорації, зокрема General Motors, Ford і Volkswagen, відкривали заводи у Фландрії, створюючи тисячі робочих місць і сприяючи промисловій диверсифікації регіону. Політика держави та законодавчі стимули поєднувалися із новими можливостями, що відкривало вступ до європейського ринку, дозволяючи регіону залучати іноземні інвестиції та модернізувати виробництво. Водночас у Валонії, де переважали важка і застаріла індустрія, соціалістична партія і сильні профспілки забезпечували державну підтримку підприємств, зберігаючи робочі місця та високі зарплати, навіть якщо ринок не виправдовував витрати. Завдяки залученню інвестицій Фландрія та Валонія фактично помінялися місцями по ВВП на душу у відношенні до Бельгії із 1955 до 1997 року. Якщо у 1955 році фламандці були на 12% бідніші за середнє, а валійці якраз мали середній рівень достатку, то у 1997 році уже фламандці були кращими за ВВП на душу, а валійці на 23,5% бідніші. Ця економічна нерівність між регіонами загострила мовні та політичні суперечки. З 1950-х років у владі домінували християнські демократи, часто у коаліції із соціалістами. Водночас з'являються нові націоналістичні партії, які розділяються за мовною ознакою – фламандською та франкомовною. Традиційні партії – соціалісти, ліберали, християнські демократи – також розколюються за мовним принципом, що ускладнює політичний процес та прийняття рішень. Виникають напруження між Фландрією та Валонією, які впливають на всю політичну систему. Економічна і мовна напруга між Фландрією і Валонією стали невіддільним та взаємопов'язаними. Фламандці виступали проти субсидування слабшої валонської економіки, а валони боялись домінування більш чисельної та багатшої Фландрії. Мовне законодавство 1962-63 років формально встановило нерухомий мовний кордон, розділивши країну на 4 мовні зони. Нідерландськомовний регіон Фландрія, франкомовний регіон Валонія, німецькомовна спільнота та двомовний регіон Брюссель-столиця. Найважливішим аспектом цього закону був принцип територіальності, що означає, що мова державного управління, освіти та правосуддя у даному регіоні визначається виключно мовою цього регіону, а не мовою окремого громадянина. Усе це стало початком формування сучасної федеративної структури Бельгії. Брюссель був винятком. Географічно розташований у Фландрії, він залишався франкомовним містом. Угода 1963 року надала йому офіційний статус двомовної столичної області, що означало, що як нідерландська, так і французька мови є офіційними для державних служб. Це створило і ще одну точку напруги, відому як Брюссель-Галле-Вілборде. Франкомовне населення із Брюсселя почало селитися у сусідніх фламандських муніципалітетах, що призводило до французького проникнення на фламандську територію попри мовний кордон. Після Другої світової війни Бельгія зробила ставку на міжнародну співпрацю. Країна була відносно невеликою і не мала шансів конкурувати самостійно із великими державами. Тому вона першою почала інтеграційні проєкти. У 1948 році разом із Нідерландами та Люксембургом створила Бенілюкс – союз для економічної співпраці. Це став своєрідний експеримент, який показав, що спільні ринки працюють ефективніше. Уже наступного року, у 1949-му, Бельгія приєдналася до НАТО, а у 1951 році стала співзасновницею Європейського співтовариства вугілля і сталі, організацією, що стала прообразом сучасного ЄС. У 1957 році Бельгія підписала Римські договори, створивши Європейське економічне співтовариство. По суті, спільний ринок Бельгії, Німеччини, Франції, Італії, Люксембурга і Нідерландів, який діяв до створення ЄС. Для Бельгії інтеграція була життєво важливою. Її внутрішній ринок був занадто малим для великих металургійних чи текстильних компаній. Відкриття кордонів і вільна торгівля дали можливість наростити виробництво та експорт. Це стало поштовхом для економічного зростання у 1950-60-ті роки. Експорт за ці 10 років виріс на майже 42%. Також іще одна обставина зіграла вирішальну роль. Брюссель мав ідеальне географічне розташування.
у центрі Західної Європи поруч із Францією, Німеччиною та Нідерландами, тобто між країнами-засновницями ЄС. Місто було відносно нейтральним, без зайвої ваги, на відміну від Парижа чи Бонна, і водночас політично стабільним. Тому, коли виникло питання, де розташовувати інституції НАТО і ЄС, вибір пав саме на Брюссель. Це зробило Бельгію не лише серцем Європи, а й одним із головних дипломатичних центрів світу. Відтоді офіси, представництва, міжнародні організації та тисячі дипломатів почали зосереджуватися тут, що своєю чергою стимулювало економіку послуг. Готелі, конференц-центри, транспорт, логістику. Сьогодні Брюссель є домівкою для понад 120 міжнародних організацій та більш ніж 300 іноземних дипломатичних місій, де працюють понад 60 тисяч дипломатичних, міжнародних і консульських співробітників та їхніх родин. Сюди також входять 38 організацій ЄС, зокрема Європейський парламент, Рада ЄС та Єврокомісія, які забезпечують зайнятість понад 37 тисяч працівників. До того ж, місто має 33 міжнародні школи, де навчаються близько 25 тисяч учнів. І щороку сюди приїжджають близько 8 тисяч стажерів. Загальна присутність міжнародних організацій оцінюється у показник від 8,7 мільярдів євро до 13,9 мільярдів євро на рік та створює від 123 до 163 тисяч робочих місць, що відповідає приблизно 5-й частині економіки регіону Брюссель-столиця. Це робить Брюссель найбільшим дипломатичним центром світу та ключовим економічним вузлом для послуг, пов'язаних із міжнародною діяльністю. Важливість як дипломатичного хабу підтверджують дані Embassies.net. У Бельгії розташовано 281 дипломатичну місію із 174 країн світу, більшість із яких знаходяться у Брюсселі, Антверпені та Л'єжі. У період із 1970 по 1990 рік Бельгія остаточно сформувалася як соціальна держава із великою системою перерозподілу, гарантованими соціальними правами та всеохопною державною участю в економіці. Держава забезпечувала високі стандарти соціального захисту, включаючи медичне страхування, пенсії, допомогу із безробіття, що фінансувалось завдяки зростальному податковому навантаженню та розширенню державного боргу. Так, втрати на соцзахист зросли за 20 років із 6,46% ВВП до 10,6%, а загальні витрати на соціальне забезпечення доросли до піку – майже 27% ВВП у 1993-му. Проте вже із середини 1980-х років стагнація економіки, зростання безробіття, яке у порівнянні із початком 1970-х виросло у понад 5 разів із 2,6% у 1974-му до приблизно 13,3% у 1984-му. Та зростання дефіциту бюджету призвели до поступового початку неоліберальних реформ. Так, видатки бюджету Бельгії зросли із 40,4% до 58,7% за період із 1970 по 1983 рік. Дефіцит бюджету зріс у 6 разів із майже 2% ВВП до майже 12%. Тому у 1990-х його вдалося скоротити до 5,6% завдяки скороченню бюджетних витрат. У період із 1980 по 2000 рік Бельгія, як і більшість країн Західної Європи, взяла курс на лібералізацію економіки та поступову приватизацію державних підприємств. Це стало реакцією на моделі надмірного державного втручання, яка охоплювала великі державні витрати на соцпрограми, націоналізацію ключових галузей, наприклад, вугільної, та протекціонізму заради підтримки максимальної зайнятості, захист заводів і фабрик від закордонних конкурентів завдяки митам та іншим законодавчим обмеженням.
Нафтові кризи 1973 і 1979 років завдали ніщівного удару по бельгійській економіці. Різке зростання цін на енергоносії, від яких сильно залежав промисловий сектор, призвело до стрімкого зростання інфляції. У період із 1970 по 1974 інфляція зросла із 3,9% до 12,7% на рік. А у період із 1979 по 83 із 4,5% до 8,7%. Надмірний захист вітчизняної промисловості призвів до того, що і так застарілі підприємства не мали стимулів до модернізації. До 1994 року державний борг зріс до 140% ВВП через постійний бюджетний дефіцит. Усе це разом спричинило стагфляцію – висока інфляція, нульове зростання економіки та високе безробіття, із якої був лише один спосіб вийти, що в результаті Бельгія й зробила. Уряд приватизував низку стратегічних секторів, включаючи телекомунікації, Belgacom, банки Кредитбанк, нині частина KBC Group та Seager, нині частина BNP Paribas Fortis. Також ліквідували державну авіакомпанію Sabena, замість якої виникла приватна Brussels Airlines, що й досі є найбільшою авіакомпанією Бельгії. Провели дерегуляцію фінансових ринків, зокрема зняли обмеження на відкриття філіалів та послуг для іноземних банків, що призвело до зростання конкуренції на ринку. Завдяки приватизації бельгійська економіка змогла отримати понад 9,57 мільярдів доларів, приблизно 3% від ВВП. Ці кроки не були випадковими. Вони відбувалися у межах підготовки до входження у європейський внутрішній ринок та виконання маастрихтських критеріїв. Бельгія мала тримати під контролем борги, дефіцит бюджету та валютну стабільність. Усе це стимулювало економічне зростання та зробило країну більш конкурентною у Європі. Одним із основних викликів для Бельгії є її складна політична структура, яка базується на федералізмі. Країна поділена на 3 регіони – Фландрія, Валонія та Брюссель, а також 3 мовні спільноти – франкомовну, фламандську та німецькомовну. Така система створює необхідність мати 6 окремих урядів із різними повноваженнями, що ускладнює політичне управління, адже кожен уряд має враховувати регіональні особливості та інтереси. Водночас ця децентралізація дозволяє краще реагувати на потреби кожної із мовних та культурних спільнот. ЄС та інші міжнародні організації визнають тільки державу Бельгія як члена, тобто у Раді ЄС чи Генасамблеї ООН вона має один голос. Але всередині країни існує особливий розподіл компетенцій між федеральним урядом і поділеними регіонами. Якщо йдеться про питання, що належать до компетенції федерації – оборона, зовнішня політика чи бюджет – Бельгію представляє федеральний уряд. Якщо ж мова про сфери, де регіони мають повноваження – економіка, сільське господарство, навколишнє середовище, освіта, культура – тоді у Раді ЄС може сидіти міністр від регіонального уряду. Наприклад, якщо обговорюють клімат чи сільське господарство, то країну може представляти міністр із Фландрії або Валонії, а не з Брюсселя. Формула така. Одне крісло – один голос. Але хто у ньому сидить, залежить від теми засідання. Це унікальна особливість Бельгії у ЄС. Процес підготовки до таких засідань є системним. Перед голосуванням федеральний уряд консультується з усіма регіональними урядами, узгоджує позиції і забезпечує, щоб представник, який сидить у Раді, говорив від імені усієї Бельгії, навіть якщо він формально представляє регіон. Ще у 1994 році уклали договір про співпрацю між федеральним урядом та регіонами, який чітко прописує, хто і коли представляє країну. Але правило завжди одне – представник має говорити від імені усієї Бельгії, навіть якщо він міністр від конкретного регіону. Через це Бельгію часто називають тестовим полігоном багаторівневого управління у ЄС. Вона показує, як у складній федеративній системі можна дотримуватися єдності на міжнародній арені. Однак політична нестабільність неодноразово ставала проблемою для Бельгії, зокрема через тривалі переговори під час формування урядів. Наприклад, у 2010-2011 роках країна побила світовий рекорд за кількістю днів без повноцінного уряду – 541 день. Попри це, за індексом верховенства права,
Rule of Law Index від World UCSI Project у 2024 році Бельгія посідає 17-те місце зі 142 країн світу. Це свідчить про стабільність правової системи навіть у періоди політичних труднощів. Попри свою компактну територію, Бельгія є важливим міжнародним гравцем Європейського Союзу. Бельгія має одну із найщільніших транспортних мереж у Європі. Сучасні дороги завдовжки понад 118 тисяч кілометрів, швидкісні залізниці протяжністю більш ніж 3,6 тисяч кілометрів, канали та річки. Порт Антверпен – другий за величиною порт ЄС після Роттердама. Виконує ключову роль у торгівлі товарами із Північною Америкою та Азією, обробляючи майже 280 мільйонів тонн щороку. Для порівняння, у 2021 році вантажообіг усіх морських портів України склав 153 мільйони тонн. Країна стала відома на весь світ завдяки своїм високоякісним експортним продуктам, таким як пиво, шоколад, вафлі та інші гастрономічні спеціальності, які стали символами бельгійської культури. У 2023 році експорт бельгійської харчової продукції приніс понад 30 мільярдів доларів економіці. Агросектор є важливою складовою економіки, і бельгійські агрофірми інтегровані у глобальні ланцюги постачання, що дозволяє досягати високої рентабельності. Цей сектор є не лише базою для внутрішнього споживання, але й важливим джерелом валютних надходжень для країни. Агросектор також тісно переплітається з іншими галузями економіки, зокрема із розвитком харчової промисловості. Імпорт Бельгії максимально різноманітний. Країна імпортує усе – від вакцин і машин до пива і сиру. Проте через відсутність власних енергоресурсів вона залежить від імпорту палива з інших країн. По імпорту діамантів Бельгія є одним із світових лідерів, займаючи 5-те місце із показником у 10 мільярдів доларів, та другим у світі експортером одразу після Індії, продаючи оброблену продукцію на 11,6 мільярдів доларів. За рейтингом складності і диверсифікації експорту від Гарвардської лабораторії зростання Бельгія 25-те місце у світі зі 145 країн станом на 2023 рік. Перехід до високотехнологічної економіки у Бельгії тісно пов'язаний з розвитком освіти та науки. Країна має провідні університети світового рівня, які займають топові позиції за версією одного з найбільш впливових глобальних рейтингів університетів – QS World University Rankings. Левенський католицький університет, якому вже 600 років, посідає 60-те місце у світі. Гентський університет – 162-е місце. Католицький університет Лувена – 191-е місце. Для порівняння, до рейтингу потрапили і 10 українських університетів. Проте займають вони далеко не провідні місця у світі. Київський національний університет імені Тараса Шевченка перебуває на позиції між 721 та 730. Університети Бельгії є не лише осередками інтелектуальних досягнень, але й активно сприяють розвитку наукових досліджень і розробок R&D, що дає Бельгії змогу підтримувати стабільний ріст науково-дослідної інфраструктури. Співпраця між університетами, урядом і приватним сектором у таких галузях, як біотехнології, екологічні інновації та стартапи, сприяє швидкому розвитку нових технологій і розширенню економічних можливостей. Бельгійські регіони Фландрія та Валонія активно розвивають спеціалізовані інноваційні кластери. Наприклад, Фландрія є лідером у сфері наук про життя та біотехнології, тоді як Валонія має сильні кластери в аерокосмічній промисловості та інженерії. Ці кластери сприяють співпраці між університетами, науково-дослідними інститутами та приватними компаніями, створюючи сприятливе середовище для нових технологій і стартапів. У Бельгії діють також податкові пільги на зарплату для R&D працівників. Так званий Payroll Withholding Tax Exemption. Компанії, університети та науково-дослідні інститути можуть звільняти до 80% податку на заробітну плату для кваліфікованих науковців та інженерів. Бельгія також має спеціальну податкову пільгу для інновацій – Innovation Income Deduction. Її мета – стимулювати бізнес розробляти нові технології, патенти, програми, винаходи тощо,
Як це працює? Компанія може вирахувати до 85% доходу від інтелектуальної власності зі своєї оподаткованої бази. Отже, вона фактично сплачує податок лише з 15% цього доходу. Пільга стосується, наприклад, прибутку від ліцензій, патентів, програмного забезпечення, R&D результатів. Отже, для таких компаній ефективна ставка податку на доходи складає лише 3,75%. Також компанія може відрахувати додатковий відсоток від вартості інвестицій зі своєї оподаткованої бази. Ставки варіюються, наприклад, від 13,5% від суми податку для одноразового відрахування або 20,5% для поступового відрахування. Або ж компанія може отримати податковий кредит на лабораторне обладнання. Невикористаний кредит можна перенести на наступні роки. Завдяки цій великій увазі до R&D Бельгія стабільно займає високі позиції на світовій арені. У 2022 році країна посіла перше місце у ЄС і четверте місце у світі за часткою витрат на наукові дослідження у ВВП, випередивши навіть такі великі економіки, як Францію та Німеччину. У 2023 році Бельгія інвестувала 19,8 мільярдів у дослідження та розробка. Приватні підприємства очолили витрати в майже 15 мільярдів євро або 74% від загальної суми за підтримки ініціатив, що фінансуються урядом. Університети та інші вищі навчальні заклади інвестували 3,2 мільярда, тоді як державні органи спільно виділили лише 1,8 мільярда євро. Така інвестиційна спроможність у науку забезпечує Бельгії стабільну продуктивність праці, що є однією із найвищих у світі. Високий рівень автоматизації, інноваційні технології, а також якісна освіта створюють потужну екосистему для економічного росту і міжнародної конкурентноспроможності. Продуктивність праці, яка обчислюється як ВВП за годину роботи, у Бельгії також одна із найвищих у світі. З усіх країн-членів Організації економічного співробітництва та розвитку Бельгія займає 6-те місце, поступаючись лише Ірландії, Норвегії, Люксембургу, Данії та Швейцарії із показником $100 на годину, що також у 1,5 рази вище за середній серед країн-членів Організації економічного співробітництва та розвитку. Цей показник там $67. Україна ж навпаки є аутсайдером зі своїми витратами у розмірі 0,33% від ВВП, що у 10 разів менше, ніж у Бельгії. Крім того, частка витрати з кожним роком падає тільки більше. Щоб не відставати від сусідів, витрати доведеться збільшити до 2% від ВВП. А щоб мати шанс пробитися у лідери усі 3%, середній рівень витрат на дослідження у ЄС становить понад 2%. Бельгія отримала імідж інноваційної країни, де наука й дослідження відіграють важливу роль у розвитку як традиційних галузей, таких як агросектор, так і нових, таких як біотехнології і екологічні інновації. У рейтингу глобального індексу інновацій 2025, який складається Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, Бельгія посідає 21-ше місце у світі. Україна ж займає 66-ту позицію. У порівнянні із минулим роком опустилась на 6 позицій. Бельгія підтримує і високу якість життя. За індексом людського розвитку від UNDP, що вимірює довгостроковий прогрес у 3 основних вимірах людського потенціалу – довге та здорове життя, доступ до знань та гідний рівень життя, Бельгія має оцінку 0,951 у 2023 році, що відносить країну до категорії дуже високого рівня розвитку людського потенціалу, позиціонуючи її на 10-му місці зі 193 країн та територій. Історія Бельгії переконливо показує, що успіх у європейській політиці визначається не масштабом держави, а її здатністю створювати простір для співпраці. Брюссель став столицею Європейського Союзу не випадково. Його географічне розташування у центрі Західної Європи, відсутність асоціації із великодержавністю, ранній досвід інтеграції через Бенілюкс і послідовна політична стабільність після Другої світової війни зробили місто ідеальним символом компромісу. Бельгія продемонструвала, що навіть відносно невелика країна може стати ядром європейської єдності, якщо здатна поєднувати інтереси різних сусідів і виступати майданчиком для діалогу. Формула успіху –
Центр плюс нейтралітет плюс інтеграція плюс стабільність перетворила Бельгію на політичну столицю Європи та ключовий вузол сучасної міжнародної співпраці. Напишіть у коментарях, чи заслуговує маленька, але розвинута Бельгія бути серцем Європи, чи столицю ЄС треба перенести в іншу державу. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.